Друг, завтра я щось і не буду відчувати. До жінки своє? Ні, я б не обирав би цей шлях. У мене ця пристрасть і з кожним роком більше і більше. Я знаю, що я завтра я буду відчувати, і післязавтра. Ну, як це можна знати? На три дня. А, на три дня. Я жартую, жінка. Я люблю тебе.